Всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличка розпаковка. Тут у нас планшетки-органайзери для монет НБУ. Ось такі дві планшетки за 21 і 22 рік. Такі органайзери випускає не НБУ, від них, на жаль, немає подібних товарів. Це у нас 2021 рік, і тут ми маємо роздруківку з зображеннями монет 21-го року. І ось сама планшетка під монети в капсулах. Розрахована вона тільки на монети з Нейзельберу, місць під медалі та срібні монети тут не передбачено. Зараз порозкладаємо, що у мене є за 21 рік. Активно збирати пам'ятні монети я почав десь з середини 2022 року. Тож 2021 рік в мене поки що не повний. 10 гривень сухопутні війська. 10 гривень Збройні сили України. І 10 гривень десантно-штурмові війська. Далі у нас Дмитро Бортнянський – 2 гривні. Це у нас Василь Стефаник – 2 гривні. Наступна монета – 80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру – 5 гривень. «30 років незалежності України» – 5 гривень. Далі «Маяки України» – теж 5 гривень. І монета «200 років Миколаївській астрономічній обсерваторії» – 5 гривень. Далі у нас монетка з сувенірною упаковкою «Решетилівське килимарство» – 5 гривень. І кінь Пржевальського – теж 5 гривень. На даний момент це всі мої монети за 21 рік. Капсули, які я купив для монет ЗСУ, занадто малі для цього органайзеру, не фіксуються, можуть випасти. Треба буде пошукати, які сюди краще підійдуть. Ще багато монет не вистачає, треба буде поповнити колекцію. Ну тепер буде легше орієнтуватись, яких монет не вистачає, і нарешті вони будуть не в коробці, а на своєму місці. 21-й прибираємо, зараз розберемо 22-й рік. Тут теж є роздруківка з зображеннями монет, дуже зручно. Це у нас Єлизавета Ярославна – 2 гривні. «100 років Харківському національному університету імені Бекетова» – 2 гривні. Павло Глазовий – теж 2 гривні. Наступна монета – 5 гривень – Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Далі монети з сувенірок. Надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС – 5 гривень.
Далі Соломія Крушельницька – 2 гривні. Наступна монета в єдності сила – 5 гривень. Далі у нас калина – 5 гривень. Бурий ведмідь – 5 гривень. Тут у нас Володимирський собор, теж 5 гривень. І набір з 3 монет «Державні символи України». Зараз їх дістану і покладемо їх на свої місця. Це монета «Наш гімн, наше гасло» – 5 гривень. «Наша душа, наш стяг» – теж 5 гривень. І «Наш герб, наше коріння» – теж 5 гривень. Чудові монети, дуже красиві. І все. Виходить, в мене не вистачає монети 24-ті зимові Олімпійські ігри, рік Тигра 2022 і 2 монети ЗСУ – Сили спецоперацій та Військово-морські сили. Ці 2 монети в мене є, але в іншому альбомі. Треба буде ще по одній придбати. Ось такі чудові органайзери, як на мене дуже непогані, треба щось подібне ще для медалей знайти. Кому цікаво, планшетки для монет 21-го і 22-го року я придбав в Копійчаного Барона. Його можна знайти в Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. На просторах інтернету багато різних органайзерів під серії монет, області України, Східний календар, міста героїв, монети ЗСУ. Тож можна знайти на будь-який смак. В мене є ось така планшетка з монетами серії ЗСУ. Це теж розробка приватних виробників. А ось цей набір з 9 монет ЗСУ від НБУ. Але ж він не містить всі монети серії. Ще в мене для різних інших монет є ось така шкатулка. Тут в мене монетки 2 євро, присвячені Україні. Декілька інших монет з євро. Антонівський міст та інші. А як ви зберігаєте свої монети? В річних наборах, в альбомах чи просто в коробках? На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.